Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії. 27 грудня – прем'єра для дорослих. Новорічне шоу «Раз в Крещенський вечірок» ілі «Мішура на ура». Початок о 16 годині. 30 грудня ця ж вистава розпочинається о 18 годині. Перші вистави 2016 року – 2 січня. О 10 і 12.30 – «Шерлок у пір'ях» і «Доктор Гагатсон» для маленьких глядачів. О 16 для дорослих – «Раз в Крещенський вечірок» ілі «Мішура на ура». 3 січня о 10 і 13 знову для малечі «Лоскунчик», а «Мішура на ура» о 17 годині. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр до 6 січня вистави «Кам'яний цвіток» щодня о 10, 12 і 14 годинах. Миколаївський обласний театр «Ляльок». Протягом всіх свят – ігрова програма. Як Дід Мороз і Санта новий рік ділили і вистава «Снігова королева». 26 і 27 грудня – початок вистав о 10, 12.30 і 15 годинах. 31 грудня – о 10. 1 січня – о 15 годині. 2 і 3 січня – спектаклі о 10, 12.30 і 15 годинах. Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна. Тут триває надзвичайно добра і тепла виставка «Родини митців-маркетанів». Ви можете побачити і живопис, і графіку, а головне – чарівних, по-справжньому живих ляльок. Також можете придивитися масштабну виставку етнічних німців України «Зустріч поколінь». Вашій увазі роботи написані на пленерах етнічних німців, які відбуваються ось уже протягом 10 років. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї комплекс «Старофлотські казарми» відкрилася виставка майстринь, що знайомлять із давнім і водночас сучасним мистецтвом – ляльки-мотанки. Дивіться роботи Інни Черкесової, Інни Кушніренко, Ольги Дробишової і Ради Вронської. У приміщенні виставкової зали будинку художників – різдвяна виставка. Миколаївські митці вирішили відкрити її до Дня Святого Миколая і присвятити всім зимовим святам. В галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили триває виставка Надії Темерової «Обо всьому понемногу». Художниця працює в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі і відповідно сформувала експозицію «Все пов'язане із театром». В муніципальній виставковій залі виставка по пленеру, що відбувся восени на Кінбурнській косі. Кінбурн Еліт, осінь 2015. В галереї на Спаській 45 – остання в цьому році виставка. Ви можете познайомитися із картинами київського художника Олексія Малих. Експозиція «Львівські стіни» незвичайна і емоційна. Дивіться самі. В обласному палаці культури 26 грудня починається велика новорічна програма для дітей «Калейдоскоп красок» і «Лісон в новогоднюю ніч». Початок програми об 11 годині і 14. Так само буде і 27 грудня. А ввечері 27 грудня в обласному палаці чекають на любителів бального танцю. Тут відбудеться новорічний концерт «Різдвяні зустрічі» Народного ансамблю бального танцю «Грація». Велика новорічна програма для дітей за таким розкладом. 28, 29 і 30 грудня об 11 годині, 2 січня об 11 і 14 годинах. 29 грудня також завітайте на концерт зразкового ансамблю танцю «Пасадена». Його початок о 18 годині. Миколаївська обласна філармонія. 27 грудня в приміщенні Палацу культури Національної поліції України, що по вулиці Велика Морська, 58, передноворічний концерт естрадного оркестру Art Colors Band. Він розпочинається о 14. На передноворічний концерт запрошує миколаївців і клуб авторської пісні «Біла ворона». Він відбудеться у науково-педагогічній бібліотеці, вулиця Адміральська, 31, у суботу 26 грудня о 15 годині.
2 січня миколаївських малюків разом з батьками чекають у дитячому містечку Казка. Одного разу під Новий рік таке театралізоване свято розпочнеться тут о 12 годині. А 3 січня це ж свято тільки біля головної міської ялинки і об 11.30. Відпочивайте з казкою. Кіноклуб «Реаліті Шіфт Сінема», що у йога-клубі Садхана, у грудні і січні вже традиційно показує програму «Пропущене кіно». Стрічки, які не потрапили на великий екран, чи то в Україні, чи то в Миколаєві. Щоправда, останній показ цього року вже відбувся, і наступна зустріч – 16 січня. Дочекайтеся! Зрозуміло, протягом 2 наступних тижнів безліч новорічно-різдвяних свят, заходів, концертів. Вони відбуватимуться в кожному районі міста і області. І у вас також є можливість приєднатися, а подекуди і відчути себе чарівником. Адже це ще й час благодійності, час творити добро. Нехай воно буде незмінне присутнє у ваших домівках і родинах. Нехай панує у них любов. З Новим роком вас, миколаївці!